спіральні корупції надійшло звернення депутатського корпусу Кобиляцької міської ради щодо про дострокове припинення повноважень секретаря Кобиляцької міської ради Жукова Володимира Володимировича. 16 підписів. Зачитую вам текст. Ми, депутати Кобиляцької міської ради, обрані громадою, вважаємо своїм обов'язком забезпечити дотримання прав та інтересів жителів громади, оскільки організація та підтримка життєдіяльності на території Кобиляцької міської ради є першочерговим завданням для органів місцевого самоврядування, особливо враховуючи дію воєнного стану на території нашої країни. Тому робота Кобиляцької міської ради повинна функціонувати в повній мірі, і обов'язок такого дотримання покладено на ВО Кобиляцького міського голови, секретаря міської ради Жукова Володимира Володимировича. Але на сьогодні ми, депутати, повинні констатувати факт невиконання ним своїх повноважень у повній мірі з доступних підстав. Так, перед депутатами постало питання списання паливомастильних матеріалів, які були передані на забезпечення територіальної оборони ще міським головою Копильцем Олександром Олександровичем. Жодних звітних документів про обсяги та правильність такого списання не було надано депутатам, що було однією із підстав висловлення недовіри міському голові. Подальшому, відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження міського голови виконує секретар ради Жуков Володимир Володимирович, який є підпорядкованим та підзвітний сесії ради. З метою встановлення достовірності ведення бухгалтерського обліку та правильності списання запасів, в тому числі паливомастильних матеріалів, депутатами було ініційовано на сесії питання щодо проведення Кобиляцькій міській раді незалежного аудиту, що підтверджується рішенням 21-ї сесії 8-го скликання від 08.09.22 року номер 4. Пунктом 3 даного рішення зобов'язано виконуючого обов'язки Кобиляцького міського голови, секретаря міської ради Жукова Володимира Володимировича забезпечено укладання договору на виконання послуг аудиту протягом 8 робочих днів та оприлюднити результати проведеної перевірки. На сьогодні рішення сесії не виконано. Виконуючи обов'язки Кобиляцького міського голови, секретар міської ради Жуков Володимир Володимирович жодних пояснень чи роз'яснень на проведених сесіях не надавав. Про підстави невиконання рішення депутатів також не повідомив. Таким чином, секретар міської ради Жуков не виконує власні повноваження, покладені на нього законом України про місцеве самоврядування в Україні. Навіть враховуючи той факт, що нами, депутатами, на всі послуги були заплановані та виділені кошти. Крім того, виконуючи обов'язки Кобиляцького міського голови, секретар міської ради Жуков Володимир Володимирович не виконує покладені на його обов'язки закон України про місцеве самоврядування в Україні. Так, начальником відділу земельних відносин, екології та комунальної власності Михайлом Віталієм Борисовичем подано службову записку на ім'я керівника, з якої вбачається, що в Кобиляцькій міській раді відсутні активні рішення сесії від 23.12.21 року кількості 431 штука та архівні рішення сесії від 19.11.21 року кількості 289 штук. Відповідно до пункту 5 частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні саме на секретаря міської ради Жукова Володимира Володимировича покладено обов'язок зберігання у відповідних органах місцевого самоврядування офіційних документів, пов'язаних з місцевим самоврядуванням відповідної територіальної громади, забезпечує доступ до них осіб, яким це право надано у встановленому порядку. Також виконуючи обов'язки Кобиляцького міського голови, секретар міської ради Жуков Володимир Володимирович порушує пункт 5 частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а саме не забезпечив доведення до відому населення та виконавців рішення виконавчого комітету про початок опалювального сезону на території Кобиляцької міської ради, про що неодноразово надходили скарги до депутатів від керівників закладів міста. Таким чином, на сьогодні Жуков Володимир Володимирович не виконує ні рішення сесії, ні норм чинного законодавства, що в свою чергу дестабілізує роботу всієї громади. Відповідно до
частини 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження секретаря сільської, селищної, міської ради можуть бути достроково припинені за рішенням відповідної ради. Враховуючи вище сказане, ми, депутати, прийняли рішення скористатися наданим правом вищевказаної норми, тому вносимо пропозицію про включення до порядку денного сесії питання про дострокове припинення повноважень секретаря Кобиляцької міської ради Жукова Володимира Володимировича. Відповідно до регламенту Кобиляцької міської ради проект рішення додається. Пропоную внести до порядку денного дане звернення і поставити його першим. Голосуємо. Згідно закону про місцеве самоврядування та регламенту Кобиляцької міської ради формує порядок денний головуючий. Тому я вибачаюся, маю право, згідно закону, я це питання не ставлю. Чому не ставлю? Я отримав вчора ввечері це звернення, вивчивши його, вся інформація 99% неправдива. Тому дане питання буде вивчене, зберемо згідно звернення депутатів. Я зобов'язаний на протязі 2 тижнів зібрати сесію. Тому все це буде зроблено, виконано в рамках законодавства. У мене є доповнення. Згідно регламенту, пропозиції щодо питань порядку денного сесії вносяться міським головою, постійними комісіями, депутатами, виконавчим комітетом ради, загальними зборами громадян. У невідкладних випадках пропозиції щодо питань порядку денного сесії можуть бути внесені міським головою, постійними комісіями та депутатами у більш пізніші строки, в тому числі безпосередньо під час пленарного засідання ради. Я вніс пропозицію. Я вас почув, а ви чуєте мене. Я не буду порушувати закон про місцеве самоврядування і регламент, де є право головуючого формувати порядок денний. Тому дане питання. Володимир, це те саме, що земельні питання перед цим. Вибачаю. Ви ж ставили на голосування. Я не ставлю на голосування його. Вибачте, це право головуючого. Я це питання винесу окремо. Винесу окремо, тому що всі звинувачення неправдиві. Жодного звинувачення там є підробка документів. Сьогодні направлено звернення. Відповідні органи про те, що підробили документи. Тому, шановні депутати, я прошу депутатів, якщо голова не ставить, підтримати дане рішення, включити до порядку. Лічильна комісія у нас є, хто за, прошу. Депутатів повноваження є, але після... Пропонуйте. Я пропоную проголосувати. Хто за? Ну, якщо він не хоче. Він не хоче. Так це право головуючого. Сьогодні депутати Кобиляцької міської ради. 15. Проти, давайте ж комісія. Я рад. Утримайте. Давайте ж доробляти, комісію. У мене є пропозиція прийняти порядок денний в цілому до даного питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Що зробити? Порядок денний прийняти в цілому. Почекайте, я ж вам поясню. Я як головуючий сьогодні. Це моє право. Ви навіть не чуєте. Відкривайте законодавство і читайте. Я сьогодні нашого регламенту ви зобов'язані поставити пропозицію на голосування. Згідно регламенту, порядок денний формує головуючий. Тому як будете ви головуючий? Станете ви головуючий, будете ви формувати. Сьогодні, будь ласка, ставимо порядок денний на голосування. Де головуючий? Рішення не проведено. Так, шановні депутати, в зв'язку з тим, що рішення не прийнято в порядку денного, буде оголошено знову проведення комісії і про число і місце проведення сесії буде оголошено додатково. Сесія закриває. Thank you.
А що ви одного ложного з вами рішаєте сесію? Закривати чи не закривати? Депутати рішають. Це таку цирка я в житті не бачив. Thank you.